Ніякої церкви не було, так каже історик і краєзнавець Олексій Ленський про будівлю на Горького, 12 в Сумах. Нагадаю, там почали підготовчі роботи, аби будувати житло. Ґрунтує Олексій Ленський свою позицію на документах. Перші документи, які ми можемо використовувати, це списки пожежних ділянок, випущені ще у кінці 19 століття поліцією. Потім накладні книжки. Є таке поняття, як накладні книжки. Це всі власники, які платили податки. В 1911 році Катеринич, губернатор, ввів ще й нумерацію обов'язкову цих садиб. Тому ми знаємо, що 12-та садиба була якраз за Поплонською, за її заводом числилася. За церкву навіть не можна вести мови. Перелік церков є у Харківському календарі. Це ще один дуже суттєвий документ. Там є всі церкви. За цією адресою на Суджанській нічого немає. Богородицька церква є, а інших церков на Суджанській вулиці не було і не числиться. Богородична є, дійсно, а інших церквей на Суджанській вулиці нету, не числиться. Минулого тижня в Сумах щодо промислових приміщень на Горького, 12, між тими, хто заявляв, що там є залишки культової споруди, та представниками власника будівель товариства «Сумська швейна фабрика спецодяг» стався конфлікт. Люди, які прийшли на територію, що використовує фірма, намагались зупинити початок робіт. Втім, наступного дня будівлю почали розбирати. За публічною кадастровою картою земля там комунальна. Десь вона мені телефонувала, але я... Зазначена територія не знаходиться ні в археологічному ареалі, не визначені як пам'ятки архітектури або історичні будівлі. Можливо, там якась церква була як приходом, але ця будівля, вона не є культовою спорудою. Ця будівля, вона є промислова, ну, тобто вона і будувалася як промислова. У червні минулого року виконком затвердив детальний план території між вулицею Горького та провулком Зінов'я Красовицького, колишнім промисловим. За ним територія – це 4 гектари, після оновлення повинна мати ось такий вигляд. Замовляло детальний план території міське управління архітектури, виконувало товариство «Архдизайн Студія» за гроші в Суми спецодяг. Від останніх коментар ми чекаємо. Додам, що наразі один із власників тамтешнього майна оскаржує цей детальний план території.